Не плач, мати, не журися, що став гайдуком я, повстанцем, гайдуком, бунтарем, моя ненько, що тебе залишив я сердешну журитись за перваком сином. А кляни, мати, вигнання, турецьку ту чорну неволю, де гинули ми молоді, в тяжкій чужині, у далекій, без хати, без слова привіту, чужі усім непотрібні. Я знаю, що я тобі любий, що молод, може, й загину, ах, завтра ж я кинуся плисти через тихий Дунай, через білий. Та що ж бо маю робити? Мене ти на світ породила із мужнім серцем юнацьким, а серце ж болить, моя денько, бо турчин нам чинить наругу, з мого він знущається краю. Там вільно зростав я в дитинстві, там матерні ссав молоко я, там чорні коханої очі проймали мене у саме серце, скорботне серце, а усміх її був як спокій. Там батько й брати мої любі із туги за мною зчорніли. Ой, матінко, ненько, юнаків, прощай і за все мені вибач. Рушниця уже за плечима, на заклик народу спішу я супротив врага Бузувіра. За усе найдорожче і рідне, за тебе, братів і за батька. Живим захоплю його в руки, а там уже, що шабля покаже, ще й тая і честь молодецька. І ти, як почуєш, рідненька, що кулі в селі заспівали, і раптом наскочили хлопці, ти вийди, ненько, спитай їх, а де ж твоя люба дитина? Якщо ж тобі скажуть, що впав я від кулі на полі бою, не плач і тоді ти за мною. Людських пересудів не слухай, бо можуть сказати про мене: негідник, та й більше нічого. А йди ти, мамо, додому, і не криючись, усе розкажи їм, братам моїм тим малолітнім, щоб знали вони, пам'ятали, що був у них брат найстарший, та брат їх у битві загинув, тому що не міг горопашний хилить голови перед турком, терпіти страждання народу. Скажи їм, хай згадують брата, мене вони скрізь хай шукають, біле тіло моє по скелях, по скелях, по гніздах орлячих, кров мою чорну в землиці, мати, у чорній. А чей мою знайдуть рушницю, рушницю, мати, і шаблю. І де ворогів тільки стрінуть, хай кулею їх поздоровлять, ще й шаблею добре причешуть. Якщо ж, моя мати, не зможеш такого від горя зробити, то в час, як зберуться дівчата до нас у коле співоче, і прийдуть мої однолітки, і мила з дівчатами скорбна, ти вийди, мати, послухай з моїми братами малими мою молодецьку пісню. Завіщо і як я загинув, і які я слова промовив своїм воякам перед смертю. Тобі буде сумно дивитись на коло веселе, співоче, як стрінеш очима скорботний моєї коханої погляд, то разом зітхнуть про мене глибоким зітханням два серця, її і твоє, моя ненько. І дві сльозини кануть на груди старі та юні. І хай брати це побачать,
Як виростуть мати, хай стануть так сильно, як брат їх любити. Ворогів же ненавидять вічно. Якщо ж, моя матінко рідна, живим я в село повернуся, живим, а в руці іще й прапор, під ним же ще й гарні молодці, та всі ж у одежі повстанців з тим злотним левом на шапках, з голчанками гей за плечима, при поясі ж шаблі зміюки. О, тоді, моя мати юнацька, і ти, моя мила, кохана, візьміть ви квіту із саду, нарвіте плющу та здравцю, плетіте вінки, ще й віночки, квітшайте і голови, і зброю. І тоді ось у вінку та із квіттям підійди ти, нене, до мене, прийди, обійми, пригорнися, у чоло поцілуй моє тихе і промов заповітні два слова. Свобода чи смерть геройська? А я обійму тут кохану рукою кривавою. Серце почула, щоб серце юнацьке, як б'ється воно та грає. І зайдеться мила сльозами, а я її усю зацілую. А потім прощай, женене, і згадуй і ти, моя мила. Дружина сідає на коні, хоч путь і страшна, але славна. Я ж юним, може, й загину. Але вже й те буде добре, як скажуть про мене в народі. Помер сіромаха за правду, а ще й за свободу. Забудь цю пісню кохання, не вливай в моє серце отрути. Молодий я, та в мене розстання з минулим, вже юним не бути. Огорджую ж юними днями, я їх потоптав під ногами. Забудь і той час, як зітхав я, як ловив твій погляд прекрасний, мов раб у воригах безправ'я, за те, щоб усміхнулась нещасний, я все зневажав на світі, чуття свої кляв гордовиті. Забудь і ту пристрасть кохання, вогонь мого серця не гріє, його ти не збудеш. Згасання отам, де лиш сум холодіє, де все в мені ранами вкрито, а серце злобою повито. Твій слух тонкий, як сама ти, та чи чуєш ти бурю діброви, чи чуєш, як тужить мати, як сироти плачуть і вдови? Там бути б серцю з любов'ю, життя, де залите все кров'ю. Забудь же за пристрасть отруйну, прислухайся, як стогне діброва, відчуй ти природу буйну. Хай дума народиться з слова про часи, що в безвість помчали, щоб нові пісні зазвучали. Хай пісня лунає крилата, співай же, дівчино біла, про те, як продав брат брата, як молодість гине і сила, як бідні у злиднях страждають, як дітки бездомні блукають. Співай або змовкни без сила, тремтить моє серце. Хвилина, і воно полетить на крилах туди, де гримить долина від зойтів страшних і злобних, пісень передсмертних
надгробних. Там буря віти ламає, їх шабля січе на останку, страшна там безодня зітхає, свистять кулі з вечора й до ранку, а смерть і там, як усмішка мила, з починком солодким, холодна могила. Хто ж усмішку ту в битвах правих мені оспіває, відкриє? Я тост піднесу кривавий, що від нього й кохання німіє. Ще й сам про те заспіваю, що більш над усе кохаю. Чуттями з тобою, братими, однакову думку плекаєм. Ми віримо, що дійдем до щастя, і усіх уперед закликаєм. Чи добре, чи зле ми зробили, нащадки розсудять посутнє. А зараз ми разом з тобою твердою ходою в майбутнє. Життя супроводили наше страждання й плачі, як ведеться. Ділили ми їх по-братерськи і будем ділити, як прийдеться. Поділим людські докори, ми стерпим, що дурень і скаже. Але ми ніколи не скрикнем, хоч мука обох нас і зв'яже. Ми кланятись більше не будем ні злу, ні тим світу кумирам. Вже серце своє ми відкрили печальним обом нашим лірам. Ділімо завжди нашу думу. Скажімо й останнім хвилинам, що дума у нас заповітна на смерть і боротись і йти нам. Скажи, мій народе, ти, люду мій чесний, це хто тебе в рабській колисці гойдає? Чи той, що спасителю в муках ухресних ребро копієм простромив по-звірячий, чи той, що весь час тобі хитро співає? Терпи, бо спасеться, бо тільки терплячий. Чи, може, намісник який їх, він зветься то сином Лойоли, то братом Іуди, що брата продасть і в душі не здригнеться, для бідних же люті придумує муки. Новий Кірджалі? Ах, для нього ні люди, ні батько. Усіх душить, як вловить у руки. Це він? Ти скажи, бо мовчання народу. І глухо, і страшно дзвенять там кайдани. Не чути і слів уперед за свободу. Народ похмурнів. Головою киває на зброди в сюртуках, на той скот обраних у рясах, що в серці їх правди немає. Киває народ, а з чола на могили кривавий піт йому лється, усе лється. Хреста йому в тіло живеє, убили, і ржа роз'їдає поглодані кості. А змій ще смокче з народа й свіється, як смокчуть і наші, і чужі гості. А раб бідний терпить, аж падає без сили. Ми ж час цей берем, як початок раю. Відколи хомут нам, мовляв, наділи, відколи кайдани скували народу, а так
Уже віримо в скотинячу зграю, яка ніби й щастя нам дасть, і свободу. Чи ти це, мамо, так сумно співала? Чи ти це 3 роки в душі жалкувала, що я ось по світу самотній блукаю, одне ненависне лише й зустрічаю? Чи батьківські добра пропив я п'яний? Чи, може, тобі завдав я рани, що юні літа мої, ніжні, зелені, сохнуть і в'януть у язві шаленій? Ось, любо, на друзів своїх я дивлюся, до них говорю я, і з ними сміюся, та тільки до того їм трудно торкнуться, чого юні дні мої тліном беруться. Та й звідки їм знати? Я ж друзів не маю, кому б розкрив душу, усю аж до краю, кого б я любив і за кого я ручусь. Самотність страждаю, самотній я мучусь. Крім тебе ж нікого не маю, нене. Любов і віра, усе ти для мене. Коли б же то вічно любити? Нещасне, натруджене серце моє уже гасне. Я стільки в житті перемріяв з журбою, щоб щастя й славу побачить з тобою. По силах я так би ще звів з принагоді, але всім бажанням яма та й годі. Одна ти у мене, єдина, остання. О, дай же обняти тебе на прощання, дай виплакать душу у тебе на грудях. Багато в житті настраждався на людях. Братів і сестру, а ще й батька старого обняти я хочу не злобно і строго, а потім нехай вже і вмерти волію, і потім навіки у гробі затлію. Тяжко, брате, серце скніє поміж дурнів і надутих. Серце не горить, а тліє. Уся ж душа у ранах лютих. Батьківщину я кохаю у заповітах у висотних. Та себе ж я погубляю, бо ненавиджу мерзотних. Мрії чорні творять муку, мука ж душу розпинає. Ах, чи покладе хто руку на це серце, що страждає? Ні, ніхто. Воно не знає ні про радість, ні свободу, а безумно, мов би, грає у водвіт на плач народу. Часто, брате, у самотині плачу, бо ж народ в могилі. Та скажи, чи є святині в цьому світі омертвілім? Ні, нема. Немає одвіту на твій заклик благородний. Та й твоя душа без звіту на глас Божий плач народний. Тяжко, тяжко. Пити буду. Киньте, дурні, дурня справу.
Хай вже п'яний я забуду цю ганьбу свою, цю славу. Хай забуду край свій рідний, ті думки, що спів родили, тих, що вільний дух, побідний, дух борця в мені будили. Батька смерть і при прощанні матір з дітьми, що бідують, а ще й тих, що шмат останній благородно так грабують. Ой, грабують люд голодний, чорбаджі й панки пригожі, крамар грабувати згодний, як і піп на службі Божій. Що ж усім вам по горло стане? Хто ж не бачить користі вашу? Ще народ, мовляв, не встане. Усі ми, усі підносим чашу, п'єм, співаєм, чаші вгору і погрожуєм тирану. Пісню нам в корчмі, простору, кричимо «Гей, до Балкану!» А як станемо тверезі, вже й не тямим клятви роду. Ми регочем по трапезі з святих жертв свого народу. А тирану все скаженіє, край наш збіднює нестатком. Коле, ріже, сатаніє, обклада народ податком. Так налийте, будем пити, щоб душа моя розм'якла, щоб чуття тверезі вбити, упала, щоб рука заклякла. Ворогам на зло вп'юся, на зло всім вам, патріоти. Вже ж нічим не дорожуся, ви ж та всі ви ідіоти. Живий він, живий є. Там, на Балкані, юнак лежить, стогне, підпливши весь кров'ю. Ох, мука під серцем в глибокій урані, а й сам же ще молод, при повнім здоров'ю. В один бік рушниця упала з розгону, а в другий бік шабля одбита од краю. Темніє в очах, аж голову клонить. Уста, цілий усесвіт, уста проклинають. Лежить повстанець, а в небі палає сердите сонце. І вітер віє у полі. Он чути жниця співає, а кров ще дужче тече, червоніє. Ось саме ж жнива тут. Співайте, рабині, і сумно, і тужно. А ти, сонце, лихо, печи рабську землю. Нехай пак загине і цей ще юнак. Та цить серце. Тихо, бо той не вмирає, хто з криком «Свобода!» у битві поляже. Його жаліє земля і небо, і звір, і природа. Співець у пісні за нього боліє. У день його крильми осіняє орлиця, і вовк йому кротко облизує рани. Над ним і сокіл, юнаків птиця, як брат-охоронець, близький, жаданий. Настане вечір, місяць засяє, вгорі в зорях небосхил повисне, на горах вітер з лісом розмовляє, Балкан співає гайдуцьку пісню. У білій одежі русалки виходять, чудових,
прекрасних пісень співають, в зелених травах нечутно ходять, до юнака дійдуть, тихо посідають. Одна йому зілля приклада до рани, студеною друга присне водою, а третя цілує уста, як кохана, а він же милується з неї молодої. Скажи мені, сестро, де ж Караджата? Та де ж і загін мій, збройна дружина? Душа моя з тіла одійде, хай свято. Я хочу, сестро, отут і загинуть. І пласкають в руки, пливуть надземно, здіймаються в небо, що висне в зорях, летять і співають, поки ще темно. Караджі духа шукають у горах, та вже он світає. А на Балкані юнак усе лежить і кров'ю стікає, і вовк йому лиже лютою рану, а сонце ще дужче зори припікає. О, мій Боже, правий Боже, та не ти, що в небі граєш, а що в серці у мене, Боже, і в душі моїй витаєш. І не ти, кому співає піп, чернець і їх подоба, та свічками обставляє православна худоба. І не ти, що плоть розвинув з бруду жінці й чоловіку, а людину, бач, покинув, щоб рабом була до віку. І не ти, хто надіває папам і царям корони, а в неволю заганяє бідняків трудом солоним. І не ти, раба, що учиш і молитись, і терпіти, аж до гроба його учиш у надіях животіти. І не ти, що покриваєш і тирана, і ката зайду, що сам ідолом буваєш для гнобителів за правду. А ти, Боже, розум вищий, Бог братерства, Бог свободи, день якого в рік найближчий святкуватимуть народи. Ти вдихни усім, о Боже, сміливість і гнів, і силу, щоб боровся хто як може за свою свободу милу. Підкріпи мене рукою, щоб коли раби повстануть, там і я на полі бою заслужив могилу шану. Серцю моєму схолонуть ти не дай в чужій чужині, хай слова ці не потонуть, як той звук в глухій пустині. Налягає хмара й хмарить, темне щось Балкан віщує. Чи то дрібен дощик вдарить, а чи буря забушує? Ой, дідусю, тільки знаєш, що свого тягаєш плуга, важко зерно розсіваєш, капле піт, а в серці туга. А скажи, чого ти плачеш? У полі борозни безхлібні? Чи страшне є щось там бачиш? Чи мруть дітки в тебе дрібні? Гей, пробігли дні як коні, був ти молод, пам'ятаєш? Хай простить Бог бабі стойні, усе співає, ти ж пахаєш. А торік, згадай, з стежками, як ішов я раз горою, ти сидів із паруками, як той батько, з бородою.
ти ж веселий був, аж хитрий. Це ж ось плачеш. Не до речі, чи то прапор вже безвітрий, чи серця пішли старечі? Ей, мій синку, усе питаєш. Чуєш, як десь ворон кряче. Прийдеш у село, то взнаєш. Там побачиш, чого плаче воєвода. Так прийшлося. Там село все зійшлося. На Майдані ж, на висоці мої діти, мої хлопці. Там на гострі дикі палі голови їх настромили. О, які у серці жалі, два загони та й побились. Там два брати, воєводи, завелись, засперечались. А кому водить походи, ким загони б підкорялись? Тісно бач їм у полонині, посваритись, що то значить? Голови стирчать їм нині, хай всяк плаче, хто побачить. Боже, грянь ти в громовиці, вітре, в прах мене розвійти, щоб на діток не дивиться, матерям як з горя вийти, щоб не бачить, як та матір до голів здіймає руки, і як потім боса в дранті ще в житті зазнає муки. Дощ крапнув на пил гарячий, аж качки летять та крячуть. Це не дощик падать хоче, ось-ось буря заклубоче. Усі тікають, метушаться. Діду, може б розпрягаться? Гайда, діду, будем жити. Стій, умерти поможити. Швидше, подорожній, видно он же батьківську хатину. Люд гуляє там, ти рідно поговориш з ним хвилину. Там добрий день тобі скажуть баби з дітьми, ті, що в дівках. А дівчата усі грають у подруги десь на засівках. Що ж робить, її любив ти, та узяв її, бач, другий. Є комусь за тебе вийти, бо хіба ж ти недолугий? Вийде мати зустрічати, що тебе й не сподівалась. І ну плакати й ридати, сина з чужини діждалась. І впаде тобі на груди, ти ж старі обіймеш кості. Тугу ненчину розбудеш, тужні ті слова і прості. Ти не плач, хай в серці тиша. Зрада, та не трать ти духа. Друга вістка ще страшніша про братів, про батька. Слухай. Турки твого батька вбили, а братів твоїх коханих у в'язниці отруїли. Смерть прийшла їм від поганих. Що ж подієш? Треба жити. Сам ти батьком мусиш стати. Рід продовжиш, будуть діти. Слухай ти, що каже мати. Ти ж у сльози, а навіщо? Чи ти здолий незгодний? Бабі плакать, а тобі що? Босий ти, чому голодний? Бог простить, скажи, що й дати треба щось попу гарніше. Клич гостей трапезувати, та й живи, як жив раніше. І візьмеш ти, гей, білолицю, чи не гарну, так багату. Народи дітей дещицю, потім їх годуй усю хату. Так трудом себе він в'яже, щоб життя було й хатина, і ніхто йому не скаже,
чи трудар він, чи тварина. Попід лісом, де поляна, хтось у кавал тихо грає. Гарна дівчина стояна, по водицю поспішає. А їй дядина із саду аж викрикує досаду. Збожеволіла стояно, що це вибралась так рано. Стій, удвох ідем хутенько. А сама ж до її неньки. Огань бити, бач, стояну, що побігла на поляну. Як і збігла стара мати на чардак, о, Боже правий, зблідла вся, і ну ридати, прапор бачучи кривавий. Там на вітрі прапор має, де юнацька є дружина. І стояна припадає до грудей свого дойчина. Як дойчин побачив зрана, що до нього йде кохана, вибіг він по тій стежині і показав усій дружині. «Гей, дружино, хутко встаньте! Ось іде вона, погляньте! Пташка з гір золотокрива, наречена!» Люба мила. І зустрів він яснозору, ким душа його держалась. Вгору вистрілив з рушниці, аж стояна розсміялась. З піснею, мов на весіллі, гримнула з рушниць дружина. А стояна, ніжно-біла, вже в обіймах у дойчина. Тут нещасна, бідна мати, за наругу неждану, ну, крізь сльози проклинати, і дойчина, і стояну. Не цвісти тобі, не жити, як кохать неправим чином, краще вже тобі зотліти у землі з твоїм дойчином. Хай на тебе всі нещастя і болячки кервавиці, а дойчину замість щастя вікна з ґратами в'язниці. Цей гайдук, тебе він хоче, як його на палю всадять, хай тобі ж і зарегоче, ще й русалкам, що все надять. Збив з путі твого він брата. Ей ти, дочко, чи ти чула? І тебе він дурить, матір, батька й матір, щоб забула. Від прокляття тих проснувся сивий батько. Сонно глянув, вийшов він і сам не чувся, розкричався на стояну. Та коли впізнав дойчина і дочку, і повстанця сина, бороду свою погладив і гукнув, мов раду радив. «Ей, горо, ти мати мила, стільки років настаїла, і мене, старого, і хлопців, бравих юнаків, молодців! Бережи ж, горо, ці діти, поки сонцю в світ глядіти, поки пташка тут співає, хай цей прапор вічно має!» В тузі, в неволі юність минає, кров в моїх жилах гірко бурхає. Погляд похмурий, розум не бачить, зло чи добро мені в світі віддячить. Спогади важко на душу лягають, у пам'яті злобній весь час виринають. В грудях любові ні тої краплини, сон без надії,
сон домовини. Совість покажеш, прозвуть божевільним. Дурням же слава, їм кадять як сильним. Він, бач, багатий, весь час не з простими. Скільки він бідних замучив живими. Що йому сироти, що йому діти? У церкві він молиться, теж, щоб дурити. Молиться, хреститься, Богу клянеться. Бідних, а як же люблю, як ведеться. Лютий, бездушний громади мучитель. Піп перед ним робить шани ознаки, шапку скидає заляканий вчитель, ну а в газетах напишуть писаки. Страх перед Богом – початок начала всякої мудрості. Так це казала зграя вовків у тій шкурі овечій. Лож на основі на цій же, всі речі тільки тобі хай, а розум людини треба скувати ланцюгами твердими. Ось Соломон був тираном розпутним, в рай же попав він з вітром попутним. Що говорив він? Правдиве? Не ложнє? Дурням казав він пустопорожнє. У світі ще й зараз пересторога. Путай канчук від царя і до Бога. Брехні попівські, ми знаєм, одвічно розум і совість, тож борються з ними. В муках вмирали борці героїчно. Трудно боротись з думками старими. Люди в ярмі, і голодні, і босі. Зло й тиранство в пошані ще й досі. Руку важкую залізну цілують, чорній брехні надають вони віри. Гнися, молись, це вони все так учать. Хай хоч і шкуру здеруть з тебе звірі, кров з тебе гади вип'ють, замучать. Тільки на Бога одного й надійся. Боже, помилуй, я грішник, я знаю. Кланяйся, лобом об землю бийся. Бог тобі скаже, люблю, то й караю. Так уже йдеться. Земля – це пустиня, царством брехні та рабства прибита. День чи то ніч, усе ти раб і рабиня. З віка у вік та ж доріженька бита. У царстві ж у тому, де все безсердечне, у царстві розпусти, підлоти й бруду, у царстві скорботи, зло безконечне. Буря ось гряне, з очей геть полуну. Скоро підлоті вже край, кінець. Скоро гукнем ми, хліб чи свинець. Пасіться, мирні народи, ні, честь і клич не збудить вас. Пощо стадам дари свободи? Їх треба стригти повсякчас. Олександр Сергійович Пушкін. Що ж бо, народе, протест? Суперечки? Знов треба славить царя як найлучше.
От тобі Юр'їв день. А вчора овечки мекали так, з вівчарем собі йдучи. Це якщо цар, ще й дурний на придачу, так як і всі ті царі, що без тями, стане отар гонить на удачу добрим дубцем та міністрами-псами. Хай без портфелів собаки-міністри, ну а на них же і владу тримає. Добре овечкам, він скаже, і їсти, і пити. Народ мій живе, процвітає. Бідні ж овечки, яка їм там їжа? Стомлені ходом у путі, безнадійні, укупі зіб'ються, їх зараз поріжуть. Юрій сьогодні ж свят Божий розбійник. Жертви кому ці потрібні? Мо птицям? А чи покійнику? Ні. Хрестосрібен піп пожере їх, та цар п'яниця. Тим-то народе царю ти потрібен. Він у гареми дочок твоїх кида, мучить тебе і тебе ж обкрадає. Кров проливаєш, а цар – це ж обида. Цар ще й кричить тут, нехай заспіває. Глянь ось, багаті із бідними разом, п'яні усі, бо на що ж суперечки? Бога й царя прославлять? На що лучше? Радість, народе! І пси, і овечки, мовили так, з вівчарем собі йдучи. Патріот, віддасть він душу за науку, за свободу, тільки не свою, звичайно, а трудящого народу. Усякому добро він зробить, бариші аби хороші. Як людина, що подієш, душу він продасть за гроші. Він християнин зразковий. Усе до церкви учащає. А чого до церкви ходить? Бо крамничку в ній вбачає. Усякому добро він зробить, бариші аби хороші. Як людина, що подієш, закладе й жону за гроші. Він людина з добрим серцем, усе за бідних вболіває. Та не він вас кормить поїть, навпаки, ваш труд з'їдає. Усякому добра він зробить, бариші аби хороші. Як людина, що подієш, усе жре, бо в нього гроші. Питаєш ти, чого і за чим до вас приходив я вночі, і як я скочив через тин, мов злодій підкрадався один. Ще ж не старий я маю вік, не те, що в тебе чоловік, ще добре бачу і вночі ж за поясом у мене ніж. Було так темно, як у трубі, підповз я змієм у тій добі, послухав, глянув, усе тут спить. І спиш ти з мужем, як стерпіть? Я там у саду сидів, не ждав, в руці я міцно ніж держав. Нехай лиш вийде, думав я, на нього враз рука моя. Я бачу, світиться у вас, і ви спите, о, муки час, а помсти полум'я в мені, хоч би не вбив мене мій гнів. На свічку я дивлюсь, а сам не вірю синім небесам.
Не бачу, що вже й ніч мина, що схід червоний вирина. Тут соловей защебетав, стріча зорю він запах трав. У вікні ж з'явилась голова, що враз сміється і співа. Тебе я зразу пізнав і стрепенувсь, аж застогнав. Хай потім, солов'ю сказав, і скочив через тин назад. Так ось у грізний час за чим до вас приходив я вночі. Один повинен вмерти з нас. Чи я, чи муж твій, що пригас? Заграй у кавал, дідусю, то я зачну співати пісню юнацьку, гайдуцьку про давніх отих воєводів, про гайдука Чавдара. Чавдара сивого, старого, Петки грізного сина. Хай чують дівчата й хлопці на досвідках, зборищах, гулях, юнаки у гірських полонинах, а мужі у корчмах затишних, яких то дітей порождала, рождала й народжує зараз болгарка, мати юнаків. Яких плекала хлопців, плекала, вирощує й зараз наша земля чудесна. Ой же, діду, й набридло пісень про кохання все слухать, самому ж співать про страждання, страждання діду убогих, про злидні свої та нестатки, чорні нестатки, гнітючі. Так сумно, мій діду, і тяжко, та все ж ти заграй, не бійся. Ношу собі серце юнацьке, мій голос, як мідь із загір'я. Якщо мене зараз не чують, то пісня моя хай полине на гори, в долини та балки, хай всю її гори переймуть, долини її хай повторять. Моя тоді туга відступить, ой, діду, туга від серця, бо й справді, хто хоче страждання, чи буду ж казати їм, вам тяжко. Юнак страждання не любить, а тому я казатиму завше, щасливий той, хто вміє за честь і за волю помститись, доброму добре вчинити, лихим же голову втяти. Ну, а тепер почну пісню. Хто не знає про Чавдара? Хто не чув про воєводу? Чорбаджі та глитаєнки? І турецькі сердари? Чи вівчар на полонинах? Чи нещасний сіромаха? Тож водив Чавдар дружину рівно 20 літ з собою. Ой же й грізний був для турків і для чорбаджі так само. Навпаки, для убогих, бідних був Чавдар крилом захисним. Так про нього й пісня лється на Странджабаїр верхівлі, на Ірин-Піри на травах. Це ж кавал їй приграває ген від самого Царграду аж до Сербії кордонів. Славить піснею і жниця, та від білого ж від моря і до тихого Дунаю, там, де румелійське поле. Один був Чавдар воєвода, один у отця і неньки, один у своєї дружини. Малим він покинув матір, глупак відділився від батька, без сестри Чавдар, без брата, нікого ж у нього з родини.
Ото і все, що глитає, його дядько та ще з 9 душ дружина. Хлопцем 12-річним пішов він служити людям. У чабани віддала його мати, чужими ходити ворітьми, до хліба чужого звикати. Чи довго ще вдар був у наймах? Від ранку до полудня і тільки. А що ж він приніс матусі? Великий гостинець, недобрий, слова ось такі отруйні. Нащо продала мене мати в чуже село ти, у найми? Овечки та кози пасти, щоб люди, бач, з мене сміялись та ще мені у вічі казали. Твій батько ж не хто, воєвода, численна дружина в нього. У страху він трима три повіти, підкорив він стару планину, а ти ось сидиш коло дядька, що смокче кров із бідних, його байстрюка забавляєш. Раз по раз мене він лає, що я, мовляв, вовком до нього, що з мене не вийде людини, що я згнию у в'язниці, що мене ось скоро посадять у карабаїр на палю. Мій дядько – проклята людина, проклята, кажу я іще раз. Не хочу я жити у нього, його байстрюка забавляти, коростявих пасти овечок. Нехай їх поїли б собаки. До татка я хочу вернутись, до татка у старую планину. Мене ремества хай він навчить, того ремества, що я хочу. Кинулась мати, аж зблідла, камінь упав їй на серце. Дивиться в очі Шавдару, у чорні очі, великі. Кучері синові гладить, і стогне бідна та плаче. Чавдар тут несміливо гляне, а у самого ж сліз повні очі. І от він матір питає: «Ой, мамо, скажи, чого плачеш? Чи, може, татка схопили? Схопили та ще й убили? І ти залишилась, матусю, сама і голодна, і бідна?» Обняла мати Чавдара, його у чорні очі цілує, зітхає й одказує тихо: «По тобі плачу, Шавдаре, по тобі, люба дитино, люба, а все ж і невірна, бо ти ж мій єдиний синочок, єдиний, та ще ж і маленький, а слова ось недобрі говориш. Хіба ж перестану жаліти тебе, якщо підеш до татка, гайдуком отам станеш? Ще з вечора татко приходив, за тебе розпитував синку. Багато мені докоряв він, навіщо тебе віддала я до дядька, а не до нього, який би пишався, що має такого красеня хлопця. Послав би тебе він далеко по книгах навчатись наукам, або ж гайдуком і зробив би, щоб в горах умів ти ходити. 300 разів наказав він тебе привести у неділю до тих гайдуків, що в печерах. Тож підеш, мій синку Чавдаре, єдина у матері чадо, підеш до батька ти завтра. Усім святим я тебе заклинаю, якщо дорога тобі мати, ти, синку, і плач, і просися в дружині тобі, щоб не бути. А хай би послав тебе батько по книгах навчатись наукам. Листи ж одпиши, бо матусі, коли в чужину ти прибудеш. Чавдар підстрибнув, такий радий.
До татка ж свого він подасться, страшних гайдуків там побачить, де в горах вони позбирались. А мати засмучена, бідна, обняла свою любу дитину і знову ридма заридала. Чом я не поет, скажіте, мов пішурка, що без гадки? Ех, і ушкварив би я воду бабі тій, що коло порядки. Чом я не співець, скажіте, хоч би в сапуновім тоні? Взяв би я та й оспівав би нашого владики коні. Та чому я й не великін? Мав би драму довгождану, як то жаби, та ще й миші бідали царю Радану. Чом я, чом і не войніков, славний владі при потребі, щоб складати молитовки вседержителю у небі? А чому ж я й не парлічев, перекладач Іліади? Там такого накрутив він, що й сам тепер не радий. Тільки щом я й не славейков, щоб у пісні закумекать, і співать, і плакать годі, як овечки буду мекать. А ще щом я й не вазов, щоб співать про віру й свята, стануть вовки, як овечки, а поети, як ягнята. Святий владико, пастирю народний, сьогодні пісню тобі я співаю на славу. Кажу я, отче, ти ж цього достоїн, та тобі не єпархію, а цілу б державу. А я ж, як людина релігійна, хочу знати, чорти б його мамі, де це нашого попа на попи постригли? У церкві, а чи в хамамі? Подейкують у селі, люд повідає, ніби в Ескізагрі. Чутки ж бо виразні, чи попа, чи колоду, Дух Святий знає, а висвітив ти просто в бані, у лазні. О, мати моя, батьківщино люба, чого так сумно, так смутно ти плачеш? І ти, вороне, Таша нещасний, над гробом чиїм так грізно крячеш. Ох, знаю, знаю, ти плачеш, мати, того, що доля у тебе рабині, того, що твій голос, священний мати, слабий, безпорадний, як голос у пустині. Плач. На околиці Софії Града шибениця стирчить з чорніла. Твій, єдиний твій син, Болгарія, звисає з неї, як страшна сила. Ворон кряче грізно, терпіти! Вовки виють за болотом звірячим. Діди моляться Богу, чим жити? Жінки плачуть, ой, жити нема чим. І котиться в поле, перекоти поле, а зимові завірюхи кружляють, співають, і плачі без надії. Люта ж ти доле, на серце скорботу одну навівають.